Коли я виїжджав, там була бавовна від росіян. 11-річний Кирил Шиян у вересні вимушений був переїхати до Прилуки із Запоріжжя. До міста над Удоєм приїхав з мамою. Внука привезла, дочь привезла із Запоріжжя, тому що там страшно. Там бомбюшки. От я на його привезла. Хлопчик залишився разом з бабусею та дідусем. Зізнається, сумує. Аби маленькі переселенці відчували, що Прилуки по-справжньому їх друга домівка, в місті проходить ціла низка різноманітних заходів, куди залучають вимушено переміщені родини. Прилуцький краєзнавчий музей майже в родинному колі знайомив малечу з історією зимових свят, українськими звичаями та обрядами. Я думаю, що їм буде це цікаво почути, оскільки кожен регіон по-своєму відрізняється за якимись своїми звичаями. От вони сьогодні ознайомляться безпосередньо із звичаями Чернігівщини. Дітям найбільше запам'ятався екскурс в історію ворожіння. Як ворожили в давнину, спробувала Вероніка. Можна просто набрати воду в тарілку і написати ім'я на листочках, і просто запустити туди маленький човник з горіхом і дізнатися ім'я хлопця. Не забули і про розваги. Розгадували кросворди, грали на уважність та чаювали. Малечу всіляко заохочували до вивчення нового. Я знаю деякі свята і розказують нові, якісь я навіть не знав. Мені сподобалось, що розповідають про різні свята. Це дуже цікаво. Ми думаємо, що це буде на постійній основі. Можливо, це будуть ще додаткові екскурсії, з ознайомленням історії нашого міста.